Що у нас сьогодні за день? Які є варіанти вирішення цієї проблеми? Так. Та що треба? Багато чого треба. Віра, так, вибачаюсь. Чи побачили польські серки глазуровані? Так, ми розвлікаємося. Взагалі, продати. Ось, Макс. Син, привіт. У нас сьогодні. А що у нас сьогодні за день? А, у нас сьогодні неділя. Так, у нас сьогодні неділя. Ми починаємо цей влог в обід, навіть не ввечері, тому це вже нічого так нормально. Вам хочемо побажати гарного дня і гарного перегляду. Костя сьогодні вже встиг з'їздити по справах і нарешті ми замінимо оцей комод. Я вже говорила, що він дуже високий, я сюди хотіла понижче, наприклад, отакий. Костя купив комод, це бушний комод, а він нижче, 73, здається, сантиметри або 70 сантиметрів, ну погляньте, різниця, да? Така файна, але я думала, він буде вищий, я думала, він буде хоча б отакий. Ну, нічого страшного, тут такі от полиці, ой, це було голосно. Це не юсовський, не юсковський, це точно. Скоріше за все, який або ще якийсь. Але тут є один дефект. Отака от пляма. А як сказала власниця, тут стояла квітка, стояв вазон з квіткою, і хтось невдало поливав. Тому я це тепер думаю, що з ним зробити. Або просто поставити на це місце щось, або наклеїти чимось, чи що зробити. Як гадаєте, які є варіанти вирішення цієї проблеми? Або думала взагалі якусь клейонку почепити, або ще щось, щоб надалі не мокнув. Якщо є в когось якісь варіанти, то, будь ласка, напишіть в коментарях, як оце п'ятно можна, можливо, вимити. І тепер моя задача складається в тому, щоб оце все поприбирати. В шухлядках також все поприбирати, бо тут у мене електроприбори для волосся і не тільки, окуляри чогось тут. Тут косметика, це все буде в верхньому ящичку. Тут у нас взагалі носки, а тут все, що не треба, бумажка, макулатура всяка, чохли, секатор, губка, ну так, да, те, що треба. А тут пакет. Знаєте, зазвичай є пакет з пакетами, а в нас ящик з пакетами. Так що це все треба буде прибирати, щоб Кості було легше його переносити. Але ще одне питання. Куди його переносити? А тут у нас майже тихий час. Малюк спить, але щось там трішки розбуркувався. Тому Костя з ним проводить час. Відпочиваю. Костя каже, боже, як він ото там лежить під підмішкою. Да? Все, відпочивайте. Я піду справами займатися. А, до речі, ця штука дуже класна, цей шезлонг, тому що сьогодні, поки Костя їздив по комод, я встигла, поки малий сидів тут, і приготувати собі їсти омлет, і посуд помити. І деяку одежу навіть поскладати. Ну, трішечки часу все-таки можна буде для себе знайти, коли малий сидить там. Я думаю, коли йому буде більш цікавіше, він там довше буде сидіти, заглядувати на іграшки і так далі. То зараз так іще не дуже довго концентрую увагу на чомусь одному. Ще також сьогодні в мене завдання стоїть перегладити дитяче, перегладити пелюшки, поскладати одежу. Кості треба газон постригти, треба в магазин з'їздити. Багато чого треба. І так, у нас вже вечір. Ми встигли навіть з'їздити в магазин, скупитися з малим. Він просто красунчик. Спав цілу дорогу. Зараз тато в нас гуляє з малим, а я розкладу продукти. Що ж ми взяли? Взяли бісквітні кісточки. В холодильник їх не буду класти. Італійські штрудлі, отакі от міні. Молоко, тому що я ж буду млинці готувати. І треба
треба молочко. Так, два творога. Сира, так, вибачаюсь. Така от одна лазанья. Це із... Костя не говорив. Як вона називається? Говядина, телятина. Так, айран. Упало. Ще 4 сири лазанья. І отака лазанья. Взагалі в нас Костя по лазанії. Я лазанью не люблю, але я собі взяла сирну. Я м'ясну не люблю. Рис. Каша рисова. Із джемом. Олія. Я вперше їла свіжий, сирий брокколі в лікарні. Мені сподобалось, тому взяла собі ще. Так. Заморожені овочі, які повинні бути вже в морозильці. Спагеті. Сардельки. На фон не звертайте увагу. У нас там тато. З мальком. Отака от ковбаса. Італійська якась. Мортадела. Я не знаю. Мені про це нічого не говорить. Ніжки. Курині по акції. Так. Крильця курині. Не по акції. І морепродукти. Дуже хочеться пасти з морепродуктами. Так, перша частина у нас вже є. Зараз буде наступна. Це рушнички кухонні. Так. Дуже сподобались від Лідеру оці от сухі серветки. Дві пачки. Ми ними користуємося, вони дуже зручні і дуже класні, дуже плотні, дуже ніжні. Рекомендаціон. Костя взяв полуничний джем чи варення. Чи джем для млинців. Отака от. Отакий от органайзер для косметики собі взяла. Сир брі. Щось ми підсіли на сафт. А ми будемо пити сафт. Так. Дві піци. Це в нас з чим? Моцарела і... Паршуто. Паршуто, цибуля. А, тут великі куски цибулі будуть. І 4 сири, яку ми зараз якраз і зробимо. Да? Да. Йогурт. Греческий з наповнювачем. Так. Ківі 4 штуки. Чіпси на мені. Малому. Кабана сі ковбаска. Малому, ні, не малому. І ще побачили польські сирки глазуровані. Не очікувано. Але дуже смачні. Китайська чи яка вона там? Азіатська. Напій такий от. Це мені подобається. І ще одні кабанусі. От і все. От і все. На 750 крон, Костя говорить, це вийшло. От така от наша закупочка. У нас вже майже 10 година вечора, і я вам скажу, що пора все-таки купувати нам вже світ. Тому що зараз у нас світодіодна лінза світить, а також темно. Тим паче у нас дуже хмарно, завтра передають жахливий вітер до 15 метрів на секунду, з поривами до 20 метрів на секунду, на хвилиночку. Три дні. А чого, я 4 показую? 3 дні.
Ото ми будемо якось виживати з такою погодою. Зато ви мене вже бачите зовсім інакше. Правда, тут гладільна доска стоїть. Це буду зараз просувати. А ми поставили комод. Так от він тут виглядає. Косметику залишила, квіточку поставила з потіфілом. Набагато нижче виглядає. І в верхній шафі, в верхній полиці я тут поставила свою косметику для манікюра, педикюра і також електроприбори для волосся. Там у нас нічого не змінилось, все як і було, тут також. А змінилось саме... О, Макс, привіт! А змінилось саме там. Ми вирішили там зробити, поставити оцю полицю, що стояла там. Антуріум туди переставила, таку от вугол квітковий поставила. До речі, дуже прикольно виглядає, коли там сидить одна лента світиться. Чи тут щось таке. Тож, щоб воно світилось, включати. То такий от вуголок у нас. Правда, ця сушилка там ні до чого. Ну, нічого. Ще я туди поставила автокрісло, яким не користуємося. Надо його взагалі продати. Вирішили його продавати, тому що від нього толку не буде. Так що так і виглядає. Мась. Макс. Кокусь. Ай, який гарненька. Макс, я тут. Ой, який гарненька. Тепер залишилось оцей столик кудись припхати, поставити, не знаю, що з ним зробити. Він класний. Якщо на дивані снідаєш, обідаєш, або вечеряєш, або перекусюєш, сюди так подвинув, поставив і все. Але так його куди поставити? Гарне питання. Я подумаю. Костя в мене купається, синочок вже спить, а я буду прасувати, іти купатись і також спати. Але тільки із наступного моменту, коли покормлю синочка. Дочекаюся, покормлю і ляжу спати. А вам хочу подякувати за перегляд, поставте вподобайку і побачимось в наступному відео.